Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У нашій студії ми вже говорили про напад собаки на людину. Сьогодні ми глянемо на цю ситуацію з іншого боку. До нашої студії ми запросили власницю кавказької породи, кавказької вівчарки собаки. Це Наталія Семенченко і Олену Мосійчук, кінологиню. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Будемо говорити про те, що ж сталося насправді. Вже в місті є декілька думок. Люди розділилися, люди не розуміють, що насправді відбувається в цій ситуації. Отже, ми її розглядали з одного боку, тепер ми розглянемо з іншого. Тож, будь ласка, пані Наталі, розкажіть про те, що ж сталося і чому ваш собака напав на людину. Ну, це сталося не так, як казала та сторона, в парку. Це було в клітці, спеціально відведеній для собак, закрита клітка. Ну, ми там завжди гуляємо, кожен вечір, і нам уступають місто власники других собак, тому що ми переселенці, і ну, нам нігде більше гуляти з собакою. А звідки ви приїхали, пані Наталі? З Лисичанську, Луганської області. Трішки переб'ю. Там не то, що уступають, а Аміра, це собака, яка вже знаменита у нас в місті, знає дуже багато собачників. Господарі підбулів, які разом на закритій собачій площадці, що по закону дозволено, разом всі гуляють на цій площадці, і жодного разу не було випадку нападу Аміра. Оця фраза, що Амір напав на когось, це фраза звирвана з контексту першої сторони, яка, в принципі, і сказала про те, що нібито Амір вкусив. Що таке кавказька вівчарка? Це, по-перше, 80 кілограмів мишць. Це велика собака, яка важить в два рази більше, ніж я. Собака, яка вихована, бо я з ним працюю з першого дня, як вони приїхали в місто. У мене є свій притулок, я займаюся соціалізацією, вихованням підбулів, тому я розумію, що таке кавказька вівчарка, бо в нас є Алабай в притулку. Так? І жодного разу я не бачила у Аміра реакції на сторонніх людей, які заходили на площадку, на сторонніх собак, вони в нього забирали іграшки, діти в нього з роту забирали іграшки. Тобто, ну, жодної ситуації не було, щоб Амір ніс загрозу для когось. Та й, в принципі, там не було жодних собак в той момент, коли він грався з іншими, не від підбулів, не від такс, не від кого, там і французькі бульдоги бігали. Тобто, жодного разу не було між собаками драк з тим учотом, що це кабель. І, в принципі, кавказці, як і алабай, вони територіальні собаки. Але він жодного разу не захищав цю територію. А що ж тоді? Ми бачили фото, бачили світлини. Все ж у дівчини постраждалої є сліди укусу. То не укус, то не укус. То царапіна, дивіться. Але все ж, не важливо, ну, наприклад, це може бути і пошкрябане тіло, так? Але все ж, якщо так сталося, і це могло статися там з іншою людиною, з дитиною, наприклад, будь-з ким, то ми повинні все ж розглянути цю ситуацію. Навряд чи дитина п'яна підійде до, розмахуючи руками, до великої собаки. Діти не бухають. Ну, як не крути. Будь-яка собака, не зважаючи, це буде чихуашка, чи це буде кавказіс, чи це буде кангал, будь-яка собака буде реагувати на п'яних людей, на запах перегара. Будь-яка. В них дуже чіткий нюх. І вони це не сприймають жодного разу. 2 роки тому в Дніпрі був випадок, коли чихуахуа відкусила нос дитині, з якої вона росла, жодне СМІ про це не написало. Але зараз перекручують ситуацію. Дивіться, я йду по вулиці, до мене підходить мужик п'яний і починає махати руками. Я буду себе захищати? Звичайно. Я скажу спочатку відійди, а якщо він почне зі мною дратися, я буду відповідати. Так само і пройшла ситуація. Амір стояв, там є така на площадці штука, по якій собаки бігають, висока. Тобто, 120 в холке, да, собака, ще й зверху сидить. Як ви думаєте, якби він напав ззаду з укусом на людину зверху, по-перше, він би збив її вперед, вона би впала, збила руки-ноги і обличчя, і він би їй просто відірвав плече.
Але ж так за словами цієї дівчини, що відштовхнув він її штовхнув лапою, і що люди почали його забирати. Тобто це вже така, знаєте, як ситуація. Але знову ж таки, ми можемо зараз розглядати таку ситуацію, коли будь-яка собака може нападати. І бувають, можливо, випадки, коли вони нападають і на господарів. От ви сказали, що також був такий випадок, коли нападали собаки на господарів. Але це що це за ситуація? Це можуть бути ситуація. От що то можуть бути за ситуації? В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що це можливо. І якщо це можливо, то як тоді бути? Ну, це питання до господарів. Якщо господарі не займаються, коли господарі беруть до себе цуценя, вони вважають, що до року або до півтора року, да, собакою не треба займатися. Або беруть, наприклад, ту ж чихуа і думають, а вона маленька, вона тявкає, там за пальчик щось кусила, біди не принесе, дитині принесе. Кошенятку принесе, нападе на іншу велику собаку, і велика собака відреагує. Будь-якою породою треба займатися змалечку. Але будь-яка тварина, незважаючи, чи це собака, чи це кішка, чи це змія, якщо їй будуть робити боляче, вона буде себе захищати. Будь-яка жива істота буде себе захищати. У випадку Аміра він відштовхнув спочатку дівчину від себе, але коли неадекватний чоловік в алкогольному сп'янінні почав кричати, махати руками на господарів, Амір, як господарська собака, він почав на них гавкати і, звичайно, він почав відганяти. Кавказці – це горна собака. В них немає в інстинкті одразу нападати і вбивати. Це щоб усі розуміли, в кожної породи є своя специфіка. Вони спочатку відганяють своїм лаєм, своїм цим. Якщо б, наприклад, заліз би якийсь там грабіжник, да, до них на територію, він би впустив. Але він вже не випустив, він би сидів би біля двору і чекав би господарів. Він би не випустив, але він би і не вбивав би. Наталя, а от скажіть, от як взагалі собака поводився і як ви відреагували на те, що він відштовхнув дівчину лапою? Тобто ми розуміємо, що лапа і кігті, і все інше, тобто вже могли бути би неприємності. Ви бачили? Що ви можете... Перед тим, як відштовхнути, він два рази попередив. Він спочатку відвернувся, потім він рикнув, щоб не чіпали його. Ну, а потім він збіжав з цього помосту і її штовхнув. Ну, ви вже бачили, що він рикає, ви не могли його зупинити ніяк. Я стояла рядом возле нього, я держала його. Ви нічого не змогли зробити. Ну, так, а що вона зробить, якщо люди підходять далі? Вона зробила замічання людям. Цей помост, він, ну, на рівні зі мною, і коли він піднявся вгору, то він іще вище був. Ну, а потім і у нього не було думки, щоб там кусати далі. Він перепригнув через дівчину і побіг далі. І вже там от ухопив його мій чоловік, ну, власник бульдогів, не зупинився, він почав бити Аміра ногами. І, ну, потім вони йшли, ми ждали їх у клітці, поки вони вернуться, вони забили свої повідці від своїх собак. Думали з ними домовитися, рішити це питання. Ну, він вернувся з ружьом. З ножем і ружьом, і наніс тілесні пошкодження собаці, він порізав морду собаки, що законом теж карається. Ну, а зараз ця ситуація розглядається такою. Ви також цю ситуацію розглядаєте далі, так? Тобто ви вже тепер маєте можливість відстоювати свої права, так? На якому етапі зараз є розгляд цієї ситуації? Ну, слідство йде, поки я не можу розглашати. Ну, поки що слідство йде, і потім буде зрозуміло вже, і винесено вже зараз вирок. Зараз заведено уголовне. Зараз ми намагаємось достучатись до поліції, що є закон про захист тварин, про утримання тварин, про захист тварин, що тварини мають свої права, і щоб вони це читали, а не просто виписували якісь непонятні акти, тупо по словам людей, без свідків. Без якихось доказів, без медичних доказів, без судмедекспертизи і, ну, і таке інше. Тобто не було проведено жодних там слідчих дій якихось для того, щоб захистити і собаку. Бо кожна жива істота, знову ж таки повторюсь, тим паче, що зареєстрована, в нього є документи, в нього є чіп. Він не просто якась там вулична собака без документів.
знову ж таки, якщо ми візьмемо вихованість Аміра і одного з бульдогів тих господарів, в нас є відеодоказ, де один з бульдогів постійно агресивно провокував Аміра, але Амір жодного разу не зреагував на нього, жодного. Але той виривав шерсть Аміру, кусав за лапи, і господарка, знімаючи відео, я як кінолог скажу, да, своїм сміхом, вона сміялась дуже громко, поощряла поведінку своєї собаки. Коли собака щось, наприклад, робить погане, і вона розуміє, що господар її там не сварить, не дає ніякої команди, а сміється, позитивно підкріплює його поведінку, він і надалі буде себе так вести. Амір не відреагував, але, наприклад, моя службова собака відреагує. Якщо на мене буде біжати невихований француз, в мене собака вихована на захист. А от скажіть, будь ласка, насправді ситуація в місті досить таки серйозна. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що те, що є власники, господарі тих тварин, досить таки небезпечних, які також можуть вигулюватися без повідця і без намордника. І ми це бачимо. Час від часу, я, прогулюючись містом, я бачу, такі випадки є. Це також потрібно розуміти, що на вас йде собака. Я не знаю, вихована ця собака чи ні. Тобто я цього можу не розуміти. Якщо це не відведена спеціально територія, от як тут в цьому випадку, да, саме для собак, а ти йдеш, наприклад, по центру міста, в тебе там, наприклад, підбуль або овчарка, або малінуа, там, да, тобто ну, ці породи, які внесені в нас, да, там, в перелік, собака повинна бути на повідці. Наприклад, мої собаки, я знаю, що вони виховані, але коли я виходжу в центр, в мене собаки на короткому повідцю. У мене ніколи собака далі, ніж на метр від мене не йде на повідцю. Я завжди їх тримаю біля ноги, поки я не дійду до території, де не буде людей, дітей або інших собак. Угу. Тобто люди, бачачи здалеку, що в мене собака на короткому повідці, в мене завжди намордник з собою, я не завжди його одягаю, ну, бо я, в принципі, знаю своїх собак. Але для того, щоб люди не лякались моїх собак, вони завжди йдуть отак от впритул, прямо аж носом до ноги. І я прекрасно знаю, що люди собі спокійно, я завжди йду збоку, люди спокійно собі проходять і все. Ну так, повз іншої... Так, і з іншої сторони. Так, звичайно, можна тоді йти і бути впевненим, що господар адекватний і адекватна собака. Це справді велика, ну, велика ймовірність того, що може бути і навпаки. І ми маємо доказів достатньо, щоб це все розуміти. З приводу того, як захистити себе. Коли ви розумієте, що собака, наприклад, вже починає гарчати, що собака йде на вас. От, Наталія, були такі випадки у вас, от серед ваших знайомих, наприклад, ви часто десь гуляєте, ви розумієте, що є люди, які, можливо, не так вже й виховують своїх собак. Ви бачите це? Так от, як потрібно себе поводити, будь ласка? Ну, не робити різких рухів. Ну, стоять, ну, у нас Амір ніколи не проявляв Ні, такого. Питання до інших собак було би випадки. Ну, і не робити різких рухів. Не... Різкі рухи. Різкі рухи, далі. Так, бо собака одразу буде реагувати. От ви казали на підпитку, краще не підходити до собаки. Ну, на підпитку це взагалі треба бути самоубійцею для того, щоб підійти. Во-первых, взагалі, навіть якщо ти тверезий, ти не знаєш людину, але тобі капець, як сподобалась його собака, наприклад, от як завжди підходять до нашого Рея під буля, бо він красивий, і до нього. Ну, стабільно за день раз, напевно, 15 хтось хоче підійти і сказати, який красивий хлопчик. А можна погладити? Да, я кажу, пацани, ну, чужа собака, по-перше, по-друге, я тримаю його на короткому повідцю, ну, і так ясно, що ні, ну, не можна. Я знаю, що, ну, Рей в нас дуже любить дітей. Наші знайомі там відпускають спокійно дітей, він з ними грається. Сторонні діти, я бачу, що інколи бояться. Да? Я кажу, ви не бійтесь, він не кусається, він не агресивний, він на короткому повідцю, але я пройду повз в метрі від вас. Просто не дивіться йому в очі. Якщо ви йдете по вулиці... А ще й в очі не дивитися. Дивіться, всі... якщо на вас йде агресивна собака, якщо ви розумієте, що собака агресивна, взагалі, якщо у вас є змога, просто не дивіться їй в очі і перейдіть дорогою, пройдіть. Це так само, як ви бачите якогось неадекватного, да, там, який буде ходити по вулиці і кричать, ви ж не підійдете до нього і не скажете, пішли пить каву. Я перейду дорогою, піду далі, бо зачем воно мені треба? А бігти можна? Ні, в якому разі, бо ви одразу... дивіться. Собаки – це хищники, по суті, і вони були приручені людьми. І в них все одно є інстинкт охоти. Якщо він не побіжить за вами, як за здобичу, він побіжить за вами, як за іграшкою.
Є два варіанти. Або він просто вас зіб'є з ніг і залиже до смерті, або він вас зіб'є з ніг і вкусить до смерті. Тут два варіанти. Ні в якому разі не біжать, не дивіться йому в очі, бо в очі... І не боятися, очі, так? Бо кажуть, адреналін завжди буде, ви його не можете контролювати. Оце, коли я читаю статті, коли пишуть про те, що ні в якому разі не бійтесь. Так, ну, як це? Ви вже боїтесь? Це нереально. Ну, так, адреналін – це є і в собаках, і в людей. Він є. Але не робите легких рухів, не піднімайте руки вгору, не тіліпаєте. Якщо вже ви розумієте, що собака десь проходить повз, ви просто дивитесь в ту сторону, куди вам треба, і ви можете грубим голосом просто сказати: не можна, відійди, фу. Не треба кричати писклявим голосом і тікати. Бо як тільки ви робите вищий голос, собака перестає вас боятися. Чим нижче голос, низький голос, тим вони розвернуться і йдуть. Якщо на вас йде стая, стая завжди вас буде обходити отак от полукругом. Тобто вони вас будуть брати полукругом, тактично зажимати в кольцо, так сказати. Щоб цього не трапилось, ви просто можете піти не прямо, бо вони звикли, що жертва йде прямо. Ви можете просто звернути вправо або вліво. Вони, в них зламається, в них почнеться когнітивний дисонанс, вони не зрозуміють, чому ви поміняли траєкторію. Чому ви не побіжали, чому ви сказали «фу». І пішли в іншу сторону. Олено, ну ви ж, мабуть, маєте вже досвід, ви розумієте, що то за собака, який то собака, як треба поводитись і все інше, так? І тут, виходячи вже з вашого досвіду, звичайно, що ви знаєте, яким буде алгоритм ваших дій. Це зрозуміло. Але ті люди, які, можливо, ніколи не тримали собак, які не знають, як з ними поводитись, звичайно, що вони можуть попасти в халепу. Тому я і розповіла, це, що так, робити. Так, і це і зрозуміло, і зрозуміло. І справді такі ситуації є. Я так сподіваюся, пані Наталі, що ось той випадок, вже тепер він відомий в Дніпрі, про нього говорять. І добре, що ми піднімаємо цю тему, адже справді великі собаки можуть бути загрозою, а ще і господарі, які не завжди розуміють, як потрібно себе поводити. І ще і, бачите, тут ми зрозуміли, що є один бік, сторона цієї ситуації, є друга, інша сторона цієї ситуації. І треба нам владнати зараз усе, аби справді далі нам спокійно жити в місті і розуміти, що будь-яка ситуація може бути вирішена. Можна? Я трішки поправочку зроблю. Не тільки великі собаки є загрозою. Будь-яка порода собак, чи це дворняжка, чи це маленька, чи це французький бульдог, чи чихуа, чи шпіци, будь-яка собака, якщо не займатися вихованням, несе загрозу. Будь-яка. Неважливо від породи. Це люди повинні запам'ятати. Якщо ти береш тварину, ти береш відповідальність в першу чергу на себе. Ти купляєш не дитині собаку, ти купляєш собі відповідальність. І ти будеш нести за неї відповідальність будь-якою собакою. Це як дітьми. І ними треба займатися. Якщо в тебе є гроші купити собаку, в тебе повинні бути гроші для того, щоб найняти кінолога і займатися. Якщо кінолог забирає, як кажуть деякі, заберіть мою собаку, да, я там повиховуйте і вернете. Ні, кінолог займається, от як я, да, займаюся господарями, а господарі займаються своєю собакою. І я це контролюю. Оце правильно, це як школа. Тобто вчителя дають якісь там знання, батьки вже там коригують. Так само, будь ласка, я звертаюсь до всіх власників будь-яких тварин. Будь ласка, займайтесь своїми собаками. Якщо у вас немає змоги оплатити кінолога, є безкоштовні онлайн-курси зараз на волонтерських основах. Ви завжди можете в онлайн-режимі і до мене звернутися. Я завжди безкоштовно вам проведу консультацію. Є дуже багато кінологів, які дають там свої програми теж безкоштовно. Тобто зараз дуже багато інформації, яку можна відкрити, почитати, вдома позайматись там тих там 20-30 хвилин в день. І все, і ти розумієш, що твоя собака захищена, бо ніхто не буде на неї нападати. І люди захищені, і дитина, з якою ти залишиш свою собаку. Бо, знову ж таки, укуси в сім'ях – це невихованість собаки. І це невихованість тих же дітей, наприклад, яких кусають собаки. Коли дитина, наприклад, може взяти чимось уколоть собаку, і їй буде боляче. Тобто тут
Ну, такий комплекс, справді. Комплекс відповідальності, який потрібно, так. Який потрібно розуміти і це все робити для того, аби справді потім мати спокій в своєму житті. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую. Дякуємо, що ми розглянули вже з іншого боку цю ситуацію. Сподіваємося, що все вирішиться. Ну, а господарі, власники собак повинні розуміти свою відповідальність. Коли ви берете собаку, то треба усі нюанси розглянути, аби справді вам спокійніше жилося. Ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. We'll be right back.